Нова зупинка, парковка та перехрестя – все це з'явиться цьогоріч на Хмельницькому шосе. Роботи вже розпочали. Першою мають завершити зупинку для маршруток навпроти технічного університету. Для висадки пасажирів там готують спеціальний карман 50 метрів завдовжки. Його відкриють ще до початку навчального року. За тим же, як просуваються роботи, спостерігав наш Вадим Потатуєв. З самого ранку на Хмельницькому шосе кипить робота. Навпроти зупинки технічний університет облаштовують карман для маршруток. Дорожники квапляться. Об'єкт потрібно здати до 1 вересня. Зараз ми муруємо стінку, опорна стіна з каменя. Буде карман для маршруток. Тут, де ми стоїмо, будуть ступеньки і пандус. Трошки далі так само буде ступеньки і пандус. Хмельницьке шосе будувалося ще за радянських часів. Тоді розраховували, що основним видом транспорту стане трамвай. І про інші зупинки мови не йшло. Це питання постало гостро, коли дорогою почали курсувати маршрутки та автобуси. Тож облаштування карману водії сприйняли на ура. Отлично, постійна проблема з цим. Стабільна, вічно машин наставлено. Перетворення Хмельницького шосе на цьому не зупиниться. У планах мерії – створити біля першої лікарні паркувальний майданчик на 40 місць та нове перехрестя. Закрити один в'їзд на те, що існує на онкодиспансер і на церкву, і проти юності облаштувати виїзд з встановленням фактично нового світлофорного об'єкту і утворенням нового перехрестя. Роботи обійдуться місту у 800 тисяч гривень. Вже до кінця року вінничани матимуть ще одну безпечну та комфортну дорогу. Вадим Потатуєв, Євгеній Кришталь, телеканал «Віта».